Сьогодні ми вирішили розпочати передачу з термінових оголошень, а точніше сказати, пропозицій прилаштувати у добрі руки чарівних кошенят та собачок. Саме так лагідно хочеться про них говорити, тому що на вулиці їх чекає не лише милування перехожих, а й безліч прикрих несподіванок і безнадії на порятунок врешті-решт. Іноді хтось, можливо, зглянеться, підгодує, та все ж їм потрібні добрі, відповідальні, турботливі руки та надійний прихисток. А вони, в свою чергу, віддячать вам, безперечно, радісним спілкуванням, веселим муркотінням, даруючи свою щедру, незрадливу любов. Подивіться уважно, можливо, вам сподобаються ось ці милі створіння. А якщо вашим друзям потрібна така золотава киця, поспішайте повідомити і їм. Кошенята дуже швидко ростуть і можуть, на жаль, здичавіти, поповнивши чималу ватагу безхатченків, яким не пощастило знайти домівку і добрих господарів. Цю симпатяшку ми знайшли на трасі біля промислової зони місяць тому. За цей час вона вже, попри свою нещасливу долю собачу, відчула радість турботи і позбавилася від страху бути покинутою. Дивовижно сріблясто-сіро-мармуровий окрас шерсті відповідно наштовхнув нас обрати їй нове ім'я – Сіромаха. Дуже хочеться знайти для неї хорошу дбайливу родину, де бажано власний будинок з прилеглою територією. Сіромаха лагідна і добряча до усіх, майже не гавкає. Сподіваємося, що знайдуться добрі люди, і вона стане їм у радість на подвір'ї з теплою будкою. До речі, Сіромаха буде першою у новому проєкті «Чотирилапа попелюшка», відвідавши благодійно салон краси для тварин. Тоді вона і продемонструє свою чарівність. Прохання до усіх, хто раптом побачить цю білу кішечку, негайно повідомити за номером телефону. Вона прооперована, видалено око, виросла вона на волі, через те до рук не йде. Бажано прикормити і напоїти, і неодмінно повідомити про місце її перебування. Незабаром ось цей будиночок знесуть. Новобудови вже підступають в притул до території, на якій мешкають ці чудові собачки – матуся та донечка. Господарі не дуже опікувалися цуценятами. Їх завжди підгодовували чужі люди. Комусь навіть пощастило стати власником братиків і сестричок цієї милої собачки. А от їй скоро залишиться під гуркіт будівельної техніки випрошувати шматочок вже в будівельників. Велике будівництво ось-ось розпочнеться. А це означає, що не тільки великі котловани та гуркіт на будмайданчику лякатиме собачат, а й небезпека очікує щомиті. Мила та лагідна, можливо, навіть у квартиру хтось би узяв, бідкаються сусіди, адже їх будинок теж знесуть. На жаль, пошук добрих людей затягнувся, цуценяткою вже 5 місяців, вона буде невеличка і добре, якщо візьмуть навіть разом із матусею. Ми звертаємося до наших двірників, прибиральників, працівників нашої галузі, щоб надавали можливу допомогу тваринам, щоб перенести цю спекоту. І ті люди, які десь мають таку можливість, звертаємося до них, щоб вони також підключались до цього, щоб тваринки перенесли ці жаркі дні. Прикро констатувати, але у тих місцях, де ми поставили поїлки для тварин, їх не було. Хочеться нагадати, вода вкрай необхідна тваринам, не забувайте наливати. Прилаштуй тварину у добру родину.